Свято краси та грації. У Дніпрі відбувся перший міжнародний турнір з художньої гімнастики Дніпро Diamonds Open Cup. Змагання зібрали 500 гімнасток з України, Лівана, Великобританії та Ізраїлю. Учасниці від початківців до титулованих спортсменок. За виступами грації спостерігав і наш В'ячеслав Куліш. Цей танець з булавою приніс 14-річній Емілії Лавринець вже четверту золоту медаль. Юна дніпровська зірка стала героїнею міжнародного турніру в категорії «Кандидатка в майстрині спорту». До цього дівчина вже тричі піднімалася на вищу сходинку п'єдесталу в багатоборстві та в особистих вправах з м'ячем і стрічкою. Своїм виступом задоволена, зізнається гімнастка. Я виходжу на площадку, щоб показати все майстерство, все, що я отрабатувала, і перевірити перед к крупными стартами упражнения. І завжди рідні стіни допомагають, звісно. Натомість у вправі з обручем не було рівних дніпрянці Яні Гливенко. Аби бездоганно виконати свою програму, треба майстерно володіти тілом і гімнастичним знаряддям. Для цього потрібно багато тренуватися, ділиться секретами спортсменка. Повинні бути акуратні ловлі, натягнуті стопи, це во всіх видах обов'язково. Потрібно робити дуже музикально. Чтобы попадать в ритм, у меня очень эмоциональная музыка, и это нужно все передать полностью. Упражнення і смисл його. А ось так танцює зі стрічкою під музику гурту «Воплі» Відоплясова чемпіонка змагань у категорії «Майстри спорту» Дана Кузьміч. Номер має захопити і глядачів, і суддів. Тоді буде ефектний кінцевий результат, каже гімнастка. Він найтрудніший, але красиво смотрится на площадці. Широко ленти роботи, щоб не запутуватися в ній. Натягнуті руки і ноги. Чемпіонка Ізраїлю Карина Гороховська не виграла медалей, але завоювала любов глядацької аудиторії. Показовий виступ гімнастки під безсмертну композицію Фредді Меркюрі нагородили оваціями. Карина розповідає, вона із гімнастичної династії. Крім того, у неї дніпровське коріння. У нашому місті й досі живуть її дідусь з бабусею. Тому спортсменка зраділа, завітавши до Дніпра. 18 років я тренуюсь і ніколи не бачили мене по-настоящему. Тільки там в телефоні і взагалі. Так, для мене це дуже важливе це виступлення. Тут школа гораздо краще, ніж в Ізраїлі, як по мені. Вона більш правильна. Ну, у кожного тренера є свій какой-то щось інтересне, що можна навчитися. Тренує Карину та інших ізраїльських гімнастах її матір Анна. Жінка у захваті, каже, на цьому турнірі дівчата перевершили її сподівання. Мої діти виступали краще, ніж на тренуваннях. Я їм це сказала всім. Дівчатки, ви виступили краще, ніж на тренуваннях, робили танець. Це було щось. Я поэтому и сказала, это было что-то невероятное. Перший міжнародний турнір з художньої гімнастики Diamonds Open Cup зібрав 5000 спортсменок з України, Лівану, Великобританії та Ізраїлю. В первую очередь эти соревнования мы организовывали для того, чтобы всколыхнуть и поднять на следующую ступеньку своих гимнасток. Конечно, вот все тренеры, которые здесь присутствовали, сказали, что для них это был хороший стимул и толчок. За три дні дівчата розіграли комплекти нагород у багатоборстві та особистому заліку. Чемпіонки та призерки отримали кубки і медалі. Масштабний турнір з гімнастики пройшов за підтримки Всеукраїнського благодійного фонду «Мироздання». В'ячеслав Куліш, Сергій Макаров, ОПНЮС, телеканал «Відкритий».